У Тернополі швидка не доїхала на виклик, бо сама потрапила у ДТП. 22 червня, близько 21 години, на проспекті Степана Бандери поблизу готелю «Авалон» трапилась аварія, внаслідок якої постраждали таксі і карета швидкої допомоги. Наразі серед потерпілих двоє фельдшерів. Швидка рухалася по проспекту Степана Бандери зі сторони стадіону в сторону центру. Зі слів очевидців, наскільки ми знаємо, опитали людей, які то бачили, рухалася на проблискових синіх маячках із спеціальним звуковим сигналом, рухалася на виклик терміновий. Водій таксі попередньо не пропустив, зі слів очевидців, і вдарив в бік швидку допомогу, після чого та перевернулася на бік, пролетівши пару метрів по асфальту, що зачепила третю машину, яка була припаркована збоку. Але там пошкодження третього автомобіля не суттєві. Слава Богу, що не було там людей. Вони їхали на виклик до дитини. Ми витягнули якраз документи, передали іншій людині, бо є лікар. Передали іншій бригаді, вони поїхали. І таксист теж постраждав, теж забрали таксиста. Про стан потерпілих і наслідки ДТП наразі говорити не можемо, оскільки цю справу ведуть слідчі.